організаціями політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі. Черкаська територіальна організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 18. Черкаська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» – 16. Черкаська обласна організація партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 13. Черкаська територіальна організація Радикальної партії Олега Ляшка – 10. Черкаська обласна організація партії «Відродження» – 8. Черкаська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – 7. Черкаська обласна регіональна парторганізація політичної партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп» – 7. Черкаська обласна організація партії ветеранів Афганістану – 5. Регламент роботи сесії прийнятий. Шановні депутати, переходимо до розгляду першого питання порядку денного – про обрання голови обласної ради. Відповідно до статті 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, голова обласної ради обирається радою з числа її депутатів у межах строку повноважень ради таємним голосуванням. Переходимо до висунення кандидатур на посаду голови обласної ради. Слово надається кандидату на посаду голови обласної ради Вільбівцю Олександру Івановичу. Я абсолютно відповідально заявляю зараз з цієї трибуни. Я ніколи, наголошую ще раз, ніколи не був членом партії регіону. І саме основне з приводу оцих закидань, які мені зараз проводять оцим листом, наголошують, це не є членський квиток, про який мені говорять. Якщо ви мені продемонструєте ще можливу заяву про вступ у партію регіону і, можливо, ще рішення партійних зборів, на яких мене приймали, тоді я повинен буду щось коментувати. Тоді, коли була в мене присяга, я сказала, що я ніколи не крала і я не дам красти нікому. Я рік і 9 місяців була на цій посаді, мої двері були відчинені, я працювала з громадою, я цієї присяги дотрималася. І хочу сказати, що мені не соромно дивитися родинам загиблих у очі. Мені не соромно дивитися тим людям, які досі шкорбають у валянках і в кирзяках у селі, сподіваючись на те, що колись та прийде чесна влада. Сьогодні на чесну владу надзвичайно великий запит. Тому, враховуючи те, що мене сьогодні не висунула політична сила, моя, почекайте, я хочу сказати, що була домовленість підтримати одного з кандидатів, дозвольте мені сказати. Тому заради того, заради пам'яті Небесної Сотні, заради тих людей в селі і в місті, які ждуть змін і які хочуть, щоб зрештою зламали ми систему, заради справедливості, не з свого бажання, а з обов'язку перед громадою, я собі дозволю, даруйте, черкащани, не зняти свою кандидатуру. І ще одне. Дозвольте мені уповноваженому представнику депутатської фракції «Черкащани» від депутата обласної ради Валентини Михайлівни Коваленко заява. Ставлю до відома про вихід із депутатської фракції ВО «Черкащани». Тут слово, а ми його беремо самі, слухайте. Звернення до депутатів Черкаської обласної ради 7-го скликання від ДНВР «Правий сектор Черкащини».
Тим часом, коли Збройні сили України та добровольчі батальйони захищають Україну від агресії Росії, внутрішній режим окупації на чолі з Петром Порошенком і Яценюком за підтримки маріонеток з Верховної Ради розкрадають до останньої нитки Україну. При цьому всі намагаються будь-яким методом задовільнити Євросоюз та умиротворити Путіна. Незважаючи на тисячі загиблих воїнів, Петро Порошенко цинічно підписує зрадницькі мінські умови, які більше схожі на капітуляцію, фактично здачу українських територій. В той час, коли терористам обіцяють індульгенцію, українських патріотів тотально переслідують, саджаючи до в'язниць. Не доведено жодної справи по вбивцях Небесної Сотні. Саботується проведення люстрації та боротьба з корупцією. Жодна передвиборча обіцянка чинних можновладців не виконана. Один обіцяє військовим тисячі гривень, а насправді воюють фактично голі і босі. Другий обіцяє високі зарплати та низькі тарифи, а рівень життя постійно знижується. Високі тарифи заганяють народ в злидні та жебрацтво. І це в той час, коли олігархи продовжують жирувати, отримуючи надприбутки. Ніхто не може узурпувати владу. Єдиним джерелом влади в Україні є народ України. Діючи в інтересах народу України, який і є єдиним носієм суверенітету та єдиним джерелом влади в Україні, за порушення Конституції України та зраду інтересам держави Україна, висловлюємо недовіру президенту України Порошенко, прем'єр-міністру Арсенію Яценюку та його уряду, голові Верховної Ради Володимиру Гройсману та депутатам Верховної Ради. Вважаємо цю владу режимом внутрішньої окупації, яка спричинила новий геноцид українського народу, та вимагаємо їхньої негайної відставки. Звертаємось до вас, новообраних депутатів Черкаської обласної ради 7-го скликання, проявити національну свідомість і негайно винести на голосування та підтримати це звернення, оголосивши недовіру антинародним діям режиму. Слава нації! Смерть ворогам! Шановна громада! Таємного голосування з виборів голови обласної ради висунуті кандидатури одержали таку кількість голосів. Вельбівець Олександр Іванович – 49. Коваленко Валентина Михайлівна – 8. Овчаренко Станіслав Анатолійович – 21. Його зібрання голови обласної ради та відповідно до статті 11 закону України про службу в органах місцевого самоврядування запросити його до складання присяги. Я, громадянин України, Вельбівець Олександр Іванович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотриматись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Відповідно до статті 8, пункту 3, статті 16 регламенту, для проведення консультацій з керівниками фракції оголошую перерву у проведенні сесії. Дата другого пленарного засідання першої сесії буде повідомлена додатково. Прошу поставити цю пропозицію на голосування.
нашу батьківщину гинуть на передовій, а ви хочете йти на перекур. У них часу нема, тому що в будь-який момент може прилетіти куля. Ви хочете попити чаю і каву. Не вийде звідси ніхто, поки ви не виконуєте роботу і не проводите. З якої тобі позиції сказати? Не тисніть мене! Я забуду на позицію свою заявив! Я заявив свою позицію! Якщо ти глухий, то треба покупати! Я заявив! Я заявив! Офіційно скажіть, що ви зрадите! Мікрофон! Ти будеш кидатися на когось? Запомни! Манети не зробили! Я не буду! Не буду! Оце заявіть! Оце заявив! Я заявляю, я Рибченко, не буду я за цей закон! Є порядок, є регламент, ви носій мандату, представник громади, заявіть з трибуни, з мікрофону, що ви не підтримуєте звернення, і все. Скажіть, що я не підтримую звернення. Ти хочеш мені щось зробити?